Сьогодні алкоголь супроводжує всі гуляння, свята та допомагає розслабитися після важкого робочого дня. Проте іноді люди починають зловживати напоями, що призводить до залежності. Аби її виявити, лікарі радять переглянути своє відношення до алкоголю. Перший – це похмільний синдром. Якщо після вживання алкогольних напоїв на другий день, для того, щоб привести себе у порядок, потрібно випити або 50 грам, або пляшку пива, або бокал шампанського. Тому що інакше ви себе погано почуваєте. Друге – це так звані провали в пам'яті, якщо вони наступають під час алкогольного сп'яніння. Третій такий патогномонічний симптом – це симптом першої рюмки. Якщо ви йдете кудись з метою вживати алкоголь, і ви собі намітили, що бокал вина ви собі хочете випити і більше не будете пити. Ви випиваєте бокал вина, а після того уже п'єте без обмежень. Люди, що вживають спиртні напої, роблять це з різних причин. На жаль, на сьогоднішній день у нас люди п'ють з різних причин. І коли дуже, дуже добре, і коли дуже погано. Взагалі, у нас алкоголь – це узаконений наркотичний засіб. Суспільство узаконило вживання алкоголю. Алкоголь продається в магазинах абсолютно без всяких обмежень. І у нас п'ють і по державним святам, і по релігійним святам, і на свадьбу, і на день народження, і при різних ситуаціях, і як засіб комунікації. Йдуть на каву, і вже появляється там по рюмці коньяку або ще якогось напою. Постійне прагнення дотягнутися до чарки або втопити в алкоголі власні проблеми і породжує залежність до нього. Аби позбавитися від цього бажання, потрібно в першу чергу визнати, що проблема є. Адже це і є першим кроком до вирішення. Залежність – це більше, ніж хвороба. Залежність – це певний стиль життя. І якщо людина усвідомлює, що алкоголь приносить їй негативні наслідки по життю, то заважає в нормальному життю, роботі, заважає комунікаціям, приводить до різних проблем, то має бути чітка мотивація для того, щоб перестати вживати алкоголь. Людина має захотіти це і має собі побудувати чітку мотивацію, для чого, навіщо. Навіщо вона хоче відмовитися від вживання алкоголю. Алкоголь знищує людину як фізичну та соціальну істоту. На запитання, чи лікується ця залежність, однозначної відповіді немає. Складне питання і неоднозначне. Можна сказати, що і лікується, і ні. Тому що людина, в якої є залежність, вона має змиритися з тим, що алкоголь вона не зможе вживати. Якщо не буде вживати алкоголь, то подальше життя буде абсолютно нормальне і стабільне, і якісне. Ця пагубна звичка може призвести до плачевних наслідків, кінцевим з яких стає смерть. Людині, в якої є проблеми з алкоголем, треба або відмовитися від вживання алкоголю, і тоді вона буде жити абсолютно нормально, без всяких проблем. Або людина, якщо вживає, то хвороба буде прогресувати. І, на жаль, алкогольна залежність в кінцевому етапі приводить до деградації смерті. Варто не тікати від проблем за допомогою алкоголю, а вирішувати їх. Якщо в разі самостійно це зробити не вдається, то варто звертатися до спеціалістів та лікарів. Подолати цю недугу легше, коли людина усвідомлює її та прагне вирішити. Поставити собі мету, раді чого. Я хочу перестати вживати алкоголь.
Мета може бути дуже банальна, проста – зберегти сім'ю, зберегти здоров'я, зберегти роботу. Алкогольна залежність – це та хвороба, від якої потрібно лікувати не лише доросле населення, а й підлітків. Адже доступність спиртних напоїв стала досяжною спокусою для них. Лікарі радять проговорювати свої проблеми та тривоги, а не топити їх у склянці з алкоголем.